Ти можеш стати мільйонером у Слот Сіті. 5 тижнів, 5 мільйонів, 5 мільйонерів. Один депозит на тиждень і шанс виграти мільйон вже в тебе. Знято? Та-та. Шикарно. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. В цьому випуску в Англії пройшло фрік-шоу вечору бокса за участі брата Тайсона Ф'юрі. Берінчик не захотів повертатися у бокс і обрав інший вид спорту. Усик провів зустріч з Трампом та закликав президента Америки відкрити очі на війну в Україні. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Український суперчемпіон Олександр Усик провів зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Український боксер напередодні прибув до Сполучених Штатів Америки, де вже встиг відвідати Пентагон. Тепер стало відомо, що в межах поїздки Усик також зустрівся з американським президентом Дональдом Трампом. Повідомляється, що зустріч була теплою і тривала довше, ніж очікувалося. Колишній спецпосланець президента Америки з питань України Кіт Келлог заявив, що це була його ідея запросити на зустріч із президентом Трампом в овальному кабінеті непереможеного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі Олександра Усика для того, щоб організувати зустріч двох чемпіонів Трампа і Усика. Сам Усик при цьому на зустрічі з Трампом вкотре нагадав президенту Америки про Україну та попросив допомоги у Дональда. Ось що заявив Усик. Росія протягом багатьох років хоче знищити українську мову, українську історію, українських людей. Найголовніше, що від України почала бути Росія. Тобто українські князі, царі, їхні діти побудували Москву. Зараз ми бачимо, що діти інколи бувають неслухняними. Я взагалі не розумію, чому Росія така величезна і робить такі зухвалі речі. Мені здається, це просто заздрість. Ми боремося за свою незалежність. Нас хочуть просто з'єднати з росіянами, але ми різні. Українець і росіянин – це різні люди. Це те саме, як ви сусіди з Канадою. Канадець і американець, українець і росіянин – це різні люди, сказав Усик. Також боксер додав, що він багато років жив у російській пропаганді, але зараз повністю підтримує Україну та перейшов на українську мову. Окрім того, у особистій дискусії з Трампом Усик попросив у президента Штатів виділити додаткову допомогу Україні. Сам Трамп поки ніяк не прокоментував свої перемовини з Усиком. Цікаво, що ще рік тому Усик активно критикував Трампа. Тоді Олександр заявляв наступне: «Дональде Трамп, відкрий очі та допоможи моєму народу. Трамп має нести за свої слова якусь відповідальність, адже казав, що зупинить війну за місяць або за день. Навіщо взагалі тоді було таке говорити?» – сказав Олександр Усик, критикуючи Трампа у червні 2025 року. Друзі, а як ви вважаєте, яка мета візиту Усика в Штати? Це допомога Україні? Просто маркетинговий хід? Чи, можливо, Усика готують в президенти України в майбутньому? Пишіть в коментарях нижче. А тим часом легенда боксу Майк Тайсон закликав Олександра Усика прийняти бій проти тимчасового чемпіона WBC Агіта Кабаєла. Цитуємо Тайсона: «Усику, ми чекаємо на тебе, брате. Усику, приїжджай і забирай своє, крихітко. Нам потрібні ці гроші». Звернувся американець до українського боксера. Раніше президент WBC Маурісіо Сулейман офіційно підтвердив, що організація санкціонувала бій між чемпіоном світу за версіями WBC, WBA та IBF у надважкій вазі Олександром Усиком та володарем тимчасового титулу WBC Агітом Кабаєлом. Усику дали 30 днів на погодження, інакше в нього заберуть пояс. Пройшло вже більше 2 тижнів з моменту оголошення цього рішення від організації, а отже, до кінця червня місяця Усик має ухвалити остаточне рішення, чи буде він битися з Кабаєлом, чи просто віддасть йому титул. Тоді Кабаєл буде захищати його проти Мозеса і Тауми. Берінчик не захотів повертатися у бокс і перейшов в інший вид спорту. Колишній чемпіон світу у легкій вазі Денис Берінчик став гравцем медіафутбольної команди Коно Медіа Тім. Про підписання спортсмена повідомила прес-служба клубу.
Власником команди є колишній півзахисник збірної України з футболу Євген Коноплянка. Всього Берінчик провів на професійному рингу 20 боїв, 19 з яких зумів виграти. Свій останній бій Берінчик програв у лютому 2025 року Кейшону Девісу та втратив пояс чемпіона WBO. А тим часом в Англії пройшов супербій двох шоуменів. У головному бою івента від Freak Fight Promotion Misfits Boxing в Манчестері місцевий боксер Томмі Ф'юрі бився проти стронгмена-співвітчизника Едді Холла. Формат бою був у 6 раундів по 2 хвилини. Стартовий раунд брат Тайсона Ф'юрі Томмі Ф'юрі провів на велосипеді, відчайдушно уникаючи зіткнення зі звірюгою Холлом. Стронгмен зумів кілька разів наздогнати опонента, але нічого небезпечного не створив. У другому раунді Ф'юрі діяв трохи активніше, але після першого ж зіткнення знову пішов велосипедити, діючи дуже пасивно. Перші 2 раунди були за Холлом. Ф'юрі включився у третьому раунді, переграв опонента за рахунок швидкості та маневреності. Виявилося, що працювати другим номером у Холла не виходить, тому він спробував повернути ініціативу у 4-му раунді, але не вийшло. У другій половині бою збільшилася кількість клінчів, бій остаточно втратив у глядабельності. Втім, Ф'юрі більше попадав по супернику, у підсумку за вердиктом 2 суддів перемогу віддали саме брату Тайсона Ф'юрі. Ще один суддя зафіксував нічию. У підсумку перемога Томмі Ф'юрі рішенням більшості суддів. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.